Шановні краяни, переді мною є бюлетень, який випустив поперечний Сергій Іванович, де вказує, що дякуючи місцевому бюджету, і в тому числі йому, дуже багато зроблено за рахунок місцевого бюджету, за рахунок місцевих коштів. На самому ділі це є неправда, це є брехня. Чому? Тому що приїхавши в село Ласківці, яке здивувало нас окультуреністю, де гарна дорога в центрі міста, де є чудовий будинок культури, де шикарна школа, де є ФАП збудований вже. І ми зіткнулися з цікавою реальністю. Вона полягає в тому, що ті кошти, які вказуються тут, в оцій газеті, цьому бюлетні, не відповідають дійсності. Тому що ці кошти були виділені із Кабінету міністрів. 35 мільйонів гривень. І ми побачили, що не тільки школа, водонапірна башня, так би мовити, збудована, за його словами, начебто за кошти місцевого бюджету, а на самому ділі все те, що написано тут, в тому числі і спортивний майданчик, все, що написано тут, не є правдою, не є істиною, це є все брехня. В цьому бюлетні заявлено про те, що зроблено повністю реконструкція будинку культури в селі Ласківці. Ми спостерігали, що так, дійсно, перекритий дах, зроблений фасад, культурно, окультурено, але, як виявляється, це не є заслуга поперечного Сергія Івановича, це є заслуга місцевого мешканця, який в минулому був депутатом Верховної Ради, і йому вдалося з Кабміну вибити, можна сказати, кошти для того, щоб створити певну інфраструктуру в своєму селі, звідки він родом. Є ще у нас об'єкти, які сьогодні вже завершено будівництво. Це розвиток сільської медицини. Ми маємо 3 амбулаторії, які є на території Трубелянського району. Це Іванівці, Долина, село і Ласківці. Об'єкти сільської медицини, також стадіонів, це з фонду, Державного фонду регіонального розвитку. Поперечний Сергій Іванович, не приписуйте собі чужі заслуги і напрацювання. Негарно так. Брехня. Тотальна брехня. На що я хочу, власне кажучи, наголосити. Так не звітують. Це є абсолютний нонсенс.